Перша нічия «Зірки». Після домашнього поєдинку п'ятого туру з армянським «Титаном» серед турнірних показників кіровоградців зник останній нуль. І «Зірка», і «Титан» гру чемпіонату проводили усього за три дні після виснажливих 120-хвилинних марафонів у Кубку України. Господарі у цьому матчі не дорахувалися дискваліфікованого Вадима Гонщика та травмованих Олександра Кочури і Андрія Бурдіяна. Рахунок у грі відкрили гості. На 29-й хвилині провалився лівий фланг захисту «Зірки», і Сергій Кравченко реалізував вихід один на один з голкіпером кіровоградців. У перерві коуч кіровоградців Микола Федоренко зробив три заміни. На поле вийшли Олексій Чичиков, Андрій Мостовий та Іван Рудницький. І вже на 49-й хвилині передачу Мостового скористався Ігор Загальський, який в один дотик переграв голкіпера гостей 1-1. А на 70-й хвилині «Титан» залишився у меншості. За фол останньої надії на Олексію Чичикову арбітр вилучив з поля захисника гостей Романа Климентовського. Удалення, яке ми будемо розглядати і говоримо перед кожною грою, щоб грали без грубих нарушень. Зірка в більшості пішла вперед і пропустила. Дебютант кіровоградців Віталій Березовський порушив правила у штрафному майданчику, і Сергій Нудний чітко виконав суддівський вирок – 1-2. Дуже спорний пенальті і в Краматорську, і сьогодні. А з форою в один м'яч з командою суперника, ну, з опитною командою, да, звісно ж, дуже складно грати. Відігралися кіровоградці за 5 хвилин до завершення матчу. Це Віталій Березовський після подачі зі штрафного Івана Рудницького влучним ударом головою реабілітувався за свою помилку. 2-2. Могли господарі і вирвати перемогу, але на удари Івана Рудницького та Вадима Шавріна зреагував голкіпер гостей. У підсумку – перша нічия «Зірки» у сезоні – 2-2. Чуть-чуть ми не доработали в плані, ну, моральному, де там можна було додавити суперника. Некоторі там виконання вже в кінці гри, що можна було вирвати, ну, при счеті 2-2, можна було вирвати гру. Ну, як бачимо, очки дуже складно даються в першій лізі. У турнірній таблиці «Зірка» на 9-му місці. Лідирує ж Олександрія, яка впевнено обіграла харківський «Геліос» 2-0. А от земляки олександрійців з Головківського «Укргрокому» програли чернігівській «Десні» 0-3 і знаходяться на полюсі турнірної таблиці на останньому, 16-му місці. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту.